Меліса 93. Все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво. 30 років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість. Друзі, вітаю. 30 квітня. Слава Україні. Героям слава. І так, друзі. Трах тобі дох, тобі дох, тобі дох. Вчора мене вже з Копперфільдом порівнювали, ну і буде так називатися ролик. Трах тобі дох. Типа я щось колдую. Ну, річ піде о тому, що ми знімали ролик про недогодованих бджолиних маток. Ну, хтось там щось знову сказав, ми попитались продемонструвати, і був один із коментаторів, котрий написав, ну, наче, скажімо так, це, ну, скажімо так, типу я фокус показав. Я показав ту прививку позавчора, котра була зроблена 3 дні назад, типу вже при добрих умовах і тому подібне. А то, що виводилося, грубо говоря, в перших числах квітня, то все говно і тому подібне. Ну і от зараз ми робимо відбір, зараз відбираємо конкретно прививку, котра робилася 2 квітня. 12 квітня воно заселялось в нуклеус, і сьогодні 30 ми відбираємо. Все пройшло 18 днів від того моменту, коли ми заселили. Також був, ну, в цьому ж коментарі чоловік також написав стосовно того, що якщо вони так довго пересіжують в нуклеусах, їх вже давно там по рутнеру треба було викидувати. Давайте рутнера тут зовсім не зачіпати. Я з ним не знайомий, на пасіки у нього не був, книжки його не читав, і мені зовсім без байдуже, хто що колись 100 років назад сказав. У нього були свої потреби, свої знання і тому подібне. У нас є своє, так як він описував вивод маток, скоріш за все, для определених цілей, а ми виводимо матки ранні зовсім для інакших цілей. І порівнювати той хер з пальцем зовсім не потрібно. Так, ну і вертаємося к тому, к той даті, к 2 квітня, коли була нестабільна погода, коли були вони недогодовані і тому подібне. Ну, по-перше, для того, щоб отакий трах-тібі-дох-тібі-дох показати, скажімо так, фокус, треба підготуватися. І я теж підготувався. От зараз вам продемонструю, як виглядав сьогоднішній відбір. От, наприклад, ми починали сьогодні від цього нуклеусу відбирати, і, грубо говоря, от один листок вам продемонструю. Дивіться, недогодовані матки такого результату вам ніколи не дадуть. Так як недогодованість, вона дуже впливає на якість матки в різних діапазонах, починаючи з самого маточника, потім, ну, візуального вида, потім на якість неплідної матки, потім на можливість гарно облітітися і тому подібне. Розумієте? І кіть оця вся цепочка. Ну, по-перше, страшний маточник потрібно відразу відбракувати, так як, ну, неплодну матку, хто працює з неплодними матками, він видить, якщо вона мала, туди їм бракує. А потім уже, якщо навіть ви цей маршрут, скажімо так, вирішили не бракувати, і все ж таки негарні маточники ставити в нуклеуси, вони вам потім дають результат зовсім інакший. Бо ви нуклеуси наклали, маточники насували, а воно облітитися не може. Так як, так як. Просто-напросто банально трутень її затрахав, і вона впала і лежить в траві. Все так, понятним язиком. А тут дивіться, тут результат. 3 є, 3 плодні. А, кстати, я ж не договорив. 18 днів получилося, як ми забираємо матку. Для когось це, типа, багато. Для нас, з нашої практики, 12 днів – це такий золотий стандарт. Є трішки більше, є трішки менше. Зараз ми, коли матки відбираємо, ми що бачимо? Ми бачимо, грубо говоря, мелкую личинку. Нехай буде вона перший день вилупилася. Це, як мінімум, 3-4 дні, як вона почала сіяти. Значить, 18 мінус 3 – або 4, це 15, або 14 днів. Все. На цей період це результат. Так що, опять же, такий результат не може бути ні у догодованих маток. Ну і пішло. Тут є, тут, грубо говоря, вона є, но ще не плодна. 2 плюса. Потім є. От, тут вся не облетілась, мабуть, вся була недогодована. Або, ну і в якому плані, я опять шуткую. Можливо, ми навіть банально не поклали маточник при засілці. І таке буває. Або, ну, коротше, неважно. Ну, от такий от результат. Ну, і опять же, тут це все таки написано, а написати можеш хоч що. Ну, а ми ж готувалися, трах тобі дох, тобі дох, тобі дох, і от тут є недогодовані матки. Перша недогодована. Друга недогодована. Так видно, я так. Третя недогодована. Четверта. Ну, і тому подібне.
А, там ще був коментарій, чи в тому ж коментарі, якщо вже придиратися, грубо говоря, то треба брати середню статистичну з одного, скажімо так, виводка і брати штангельциркуль, міряти глибину прохода матки. Ну, я прикалуюся, зрозуміли, да? Це один виводок. Це один виводок і, ну от, засовуємо отак руки, давайте виймемо 4 матки, от 5 виймемо матки. Давайте подивимося на їхню візуальну відмінність. Ну і зараз всі перевернулися, так? Ну і всі. Ну бачимо, що вони однакові. Навіть мітка у них однакова. Видите, як совпало? Навіть всі мають зелений колір. Ну, можливо, оця поменше. Можливо, ося сіє не третій день, а тільки перший. Вполне вероятно. А все остальне ж все ж таки так, як і повинно бути. Так що, друзі, є різні коментатори. Я вже к тому звик. Просто я така людина, котра промовчати не можу. Бо якийсь би трішки розумніший чоловік, можливо, би промовчав, проігнорував та й все. Я ж трошки дурнуватий та все ж таки відповідаю на такі дурні коментатори. Оно мене ніяк не чіпає, так як це контент. І ви мені допомагаєте його знімати. Бо знімати, скажімо так, щось банальне, отак показувати, демонструвати, ну це комусь навіть жити не дає, так як такий нуклеусний парк багатьом спати не дає. А от такі ролики, коли починаємо гристися, щось там один другому доказувати, воно більш цікаво і люди такі срач ліпше люблять це дивитися. А знімаємо для контенту, от і вам маємо контент. Так що дякую вам за такі коментарі, пишіть. А все ж таки, писати може що завгодно. Має бути якийсь результат. Я черговий раз повторюся, що у нас матки вільного спарювання, ми не займаємося селекцією і тому подібне. Якщо вам треба таких маток, шукайте на стороні, у нас їх немає. Тільки що один подзвонив та й каже, треба матки, треба. А у вас якийсь облітник, якийсь облітник? Та кажу, ну так, якийсь облітник. А там нема по сусідству трутнів? Кажу, є. Ну коротше. Краще такому не продавати, ніж продавати. Так що, друзі, різні бувають, як коментатори, так і купці, так і маткарі і тому подібне. Є результат, ти твердо стоїш на ногах, знаєш, що поїсти. А нема, та нема. Та і все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні! Героям слава!